У нас хлопці вон деякі навіть обласний не получали є. Ми туди йшли не за тим. Я нічим не користався, навіть землю не брав, хоча можу. Ну їжу в бусику безплатно. Мама спочатку взагалі, як вона казала, хлопці грають в війну, улибалась цього всього. Коли я приїхав перший раз і там спілкувався з сусідами, там знайомими, кажу, починається війна, це чітко видно. Ми вже порозуміли, там з ПЗРК ці блокпости стояли. На що всі відповіли, яка війна, успокойся, це все ви собі придумали. На передовій я був в спортивних штанах Marlboro на початку, в бірцах і в DPM-куртці. Зброю ми вже там, вже не йшли там. У нас не було ні зброї, ні їжі, ні форми, у нас не було нічого. Потихеньку якось воно так почало обростати, формуватись.